Нічка чарівниця, ніжна і казкова, готує сьогодні дива загадкові. Лише раз у році нічка та буває, коли для чинних діточок казка оживає.
зараз, Олаф. Сюрприз! Не зараз, Олаф. Сюрприз! Не зараз, Олаф. Як чарівно. Привіт. Сюрприз! Не зараз, Олаф. Анна права. Наша святкова вечірка сюрприз ще не почалася. Вона розпочнеться тільки після того, як задзвонить великий миколаївський дзвін. Вибачте, я від очікування загубив голову. Дякую. Я теж дуже схвильована, Олаф. Це для Анадель найперше святкування Дня Святого Миколая. Найперше і найголовніше. Ельза, подивись, до нас гості прибувають. Буде тут здивованих людей, бо влаштували ми сюрприз для гостей, і засяє наш замок, як зимовий сон у миколаївський сезон. Одягнуть усі кращий свій наряд. Я б завітав на цей обряд. Танці, ігри, розваги, бенкет горою. Ми в чудовій касті з тобою. Це чарівне свято, що об'єднує нас, і нехай співає серце зараз, серед сотень щасливих очей. Це день чудес. День чудес! Віримо ми. Віримо ми! У Миколи день здійсняться мрії. Рівно о півдні почнемо наше дійство. І на серці раптом стане так легко. О, це Крістоф, Кай і Герда! І великий миколаївський дзвін! Але чому я такий смальований? У так, у дзвін означає початок свята в Арендель. Дзвін! І принісся в Арендель! І буде дзвонити він знову і знову. Нам стільки всього, що треба буде наздогнати. Давайте відзначати Миколая. Прийшов час починати. Так почнеться ж свято! Зачекайте, зачекайте, зачекайте! Чекайте, вже йдете? Так скоро? Дзвонить миколаївський дзвін. Ми повинні повернутися до своєї сім'ї. У нашій родині є святкова традиція. Ми разом катаємо найбільшу сніжку. Ми виготовляємо миколаївські лялечки для усіх гостей. Ми купуємо нові кеди, зав'язуємо на них шнурки незвичайним образом. І я стараюся начиняти сніжки шишками. Класно виглядав, чи не так? О, місіс Олсен, в бальній залі дуже багато смаколиків. Ви можете приєднатись до нас, якщо хочете. Дякую, ваше величність. Але Хейсі і мені треба добиратися додому, записати нову платівку з миколаївськими піснями для нашої родини. Це наша традиція, і ми б не хотіли порушувати ваші сімейні традиції. О, тобто сюрприз у тому, що ніхто таки не залишається. Я кажу, що це їхня втрата. Кому потрібна та велика вечірка? Крістоф! У мене також є сюрприз для вас. Моя улюблена традиційна троляча традиція. Хто бажає приєднатися? Так. Гаразд, усе починається з загальної пісні «Балада Флемінграда». Обожнюю балади. Кожного грудня ми ходимо в поле і співаємо пісню на маминому дворі. Старі і малі йому завжди вітали, Флемінград його називали. Сідаємо, гадаємо, звідки всі ми. Він наш герой, він наш король. Фу, який жах. Оплемний, грибний троль. Тепер облежіть його чоло і загадайте бажання. Хто наступний? Ельза, ти наступна. Давайте, на смак як лишайник.
Ти королева, кинь його заграти. Гаразд, заторможена королівська активність, я розумію це. Тоді приготую вам традиційний суп із мухоморів. Він може і пахне, як мокрий скунс, але він реально має надто прихильників. Дякуємо, ми ситі. Добряче поснідали. Вау, я не можу дочекатися. Чого, Олафе? Ваших сімейних традицій на Миколая. Що це? Скажіть мені. А у нас є сімейні традиції, Едзо? Ти пам'ятаєш що-небудь? Що я пам'ятаю? Кожен Миколай дзвін наш так дзвенів, а рандель на святі весь радів. Я пам'ятаю, ми ті щастя знов, і огортала нас любов. Але звуки великого дзвону для підданих, а що було в нас? Після того, як брами замка закрили, свят більше не було. Еза! Вибач, Анна, це із-за мене ми не маємо ніяких сімейних традицій. Почекай, Ельза! Кай! Анна та Ельза не мають сімейних традицій. Так, це сумно. Але ми зглядаємо, знаємо, як їм допомогти. Ми підемо і зберемо кращі сімейні традиції з усього королівства і привеземо їх до замку. Ну що, ти з нами? Уперед! На пошуки традицій! День. Я Олаф, і я... Привіт, Олаф! Дозволь, я закінчу. І я люблю теплі обійми. Це мої колеги Кай і Герда. І ми ходимо по домівках, збираючи сімейні традиції. Розкажіть нам про свою, можливо, вона і нам підійде. О, ми виготовляємо чарівних миколаївських лялечок, з якими потрібно танцювати. Такі прикольні лялечки! Для чого вони потрібні? Так це ж миколаївський сезон! Миколаївський сезон? Так хоч покажіть, що вони вміють ці лялечки! А хто такий веселий? Не плачет і не ревет. Да это ж наша лялечка танцует и поет. Я не знаю.
покажемо ваших лялечок Ані і Ельзі, і у них вже буде перша миколаївська традиція. Бувайте! Хай наші королеви будуть щасливими в ці зимові свята! Ми з цією нашою великою родиною катаємо кожного року ще більшу сніжку і обов'язково робимо з неї селфі. А зараз ви це і побачите. Класно! Друга фоточка до нашого інстаграму. А вам спасибі за ідеї в цей миколаївський сезон. Нехай наші королеви будуть щасливі цього святкового дня. Треба поспішати, якщо ми хочемо обігати всі будинки в королівстві. Фоточки друга вже є, тож ходімо далі. Thank you.
тщательно на плечах, на папиных доставать макушкою до сигнала стоп. Папы даже важные, все одноэтажные, а вот так с добавкою. Папа небоскреб, неразлучные друзья, неразлучные друзья. На згадку давайте зробимо селфач із шкарпеточкою. Всі на мене! Веселого, щасливого, потішного свята Миколая! Нехай наші королеви будуть щасливими цього святкового дня!
ми. Добрий день, цей дивний час. Дуже радий бачить вас. Ми знаємо, що ви збираєте традиції новорічних свят. І головне, це родинні традиції на святкування Дня Святого Миколая. Ми з задоволенням розповімо про нашу. Запалюємо стильними танцями під цією ялинкою. Приєднуйтесь до нас! Барабай дощів сама вода, ми четвертий час не злазим ще така. Наче так, конечно, не музей, но как же не позвать нам на него друзей. Ведь такие бусы, юбки, солнце гнёшь, шёлтые очки, где ты ещё найдёшь? Джинсы, майки, пенчики, попые, но главное, пластинки клёвые. Рок-н-роллы полюбили всей душой, и вот танцуем компанией большой. Мы слышим туда, где ретро-вечеринки, где джей крутят старые пластинки. Ведь такие бусы, юбки, солнце гнёшь, шёлтые очки, где ты ещё найдёшь? Джинсы, майки, пенчики, попые. А зараз ссылка на згадку. Анна і Ельза були в захваті від вашої чудової традиції. Це буде найкраще свято. Усе залежить від нас, від мене, від тебе і від вас. Веселого і щасливого свята! Нехай наші королеви будуть щасливими цього святкового дня. Thank you.
який фасон! Скажіть, чим ви займаєтесь в святковий цей сезон? У нашої родини дуже цікава традиція. Ми спеціально до цього дня обов'язково усім родичам купуємо нові кеди. Це раз. Зав'язуємо на них шнурки незвичайним образом. Це два. Танцюємо під нашу традиційну пісню. Це три. Кеди, шнурки, танці. Як я це все обожнюю? Вам подобається? Тоді ловіть ритм. Друзі, до мене. Можливо, вона їм так сподобається, що і у нас в замку танцюватимуть ваші кеди. Веселого та щасливого вам, Миколая! Нехай наші королеви будуть щасливими цього святкового дня. Потрібно поспішати, бо погода псується. Подивіться, який снігопад починається. Не встигли, Герда! Залишився лише один будинок. Якось до нього доберемося, а далі буде видно. Сніг, сніжок, мій улюблений дружок, це ж моя стихія. Ловімо сніжинки! Новий рік, келиха, вино, іскриться.
щоб ти не натягав на руш. Але ж я записую нові треки для нашого паті. Що ти там бурмочеш? Це я нову пісню наспіваю. Ми біжим з тобою, як у датки борта. Що за дурниця? Це такі пісні ти будеш включати на наші вечірці. А яка вам різниця? Головне, щоб весело було. Ось, послухайте. Останній будинок, друзі, щось говорить мені про те, що тут чекає нас найяскравіша миколаївська традиція. Юхо! Привіт! А що робить ваша сім'я на День Святого Миколая? Ми робимо крутий ремікс на сучасні хіти. Добивіли нас чарівний друже. І танцюємо під ним, зустрічаючи Миколая. Не вірите? Тоді дивіться. Young money, young money, young money, young money. Love in a thousand different flavors. I wish that I could taste them all alive. No, I ain't no dinner mix. So you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. Shimmy-a, drink, swa-la-la-la, drink, swa-la-la-la, swa-la-la-la, swa-la-la-la. Shimmy-a, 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 drink, swa-la-la-la, drink, swa-la-la-la, swa-la-la-la, swa-la-la-la. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist and it bitch. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got two, baby girl. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. Push it back it up, put it on the top. Push it drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. Drink, swa-la-la-la, drink, swa-la-la-la, swa-la-la-la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swa-la-la-la, drink, swa-la-la-la, swa-la-la-la. Nothing word to the Dalai Lama. He know I'm a fashion killer. Word to John Galliano. He cupping that Valentino. Ain't no telling me no. I'm the bitch he knows. He know how your wife feels. Dodge, you don't get wins for that. Another good year, we don't get blimps for that. But the gang still caught, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chicks for that. I gave this bitch just 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that chubby red form with the brown cut. My shit slapping like Duke de LeBron nuts. Oh, дякую, що поділилися з нами вашою традицією. А зараз селфі на згад. Анна і Ельза будуть в захваті від вас. Нехай наші королеви будуть щасливими цього святкового дня. Thank you.
вибач мені, Анна. Привіт, Ельзо. Анна, що ти тут робиш? Шукаю наші традиції. Що ти от на себе одягла? Мій старий шлем вікінгів. І це мій чарівний плащ. І драконячі кігті. Знайшла у своїй валізі. А що у твоїй? Рукавички в основному. Правильно. Купа-купа шовкових рукавичок. Ой, так, ласкаво просимо у мій світ. Стій, а це що за малюнок? Це ж сер Йорген Йорген. Він завжди був готовий мене вислухати. Анна, я думаю, що тут нам з тобою традиції не знайти. Хіба що... Що це? Подивись всередину. Наш план бездоганний. Ми гарно проводимо час. Стільки знайомих зустріли. Повертаємося до замку, до Анни і Ельзи. Бо Миколай вже скоро завітає, а нас вдома немає. А якою доріжкою йти? Цією? Чи може тією? Або краще тією? Йдемо дорогою до сонця, бо саме вона найкоротша. Кажи правду. Я загубив телефон.
на якому всі селфі зібраними традиціями. Що? Як ти міг? Коли це сталося? Де? Сам не знаю. Я переглядав наші фотки, а потім поклав телефон сюди. А коли я випав, я не помітив. Побачте, свято Миколая. Не переймайтеся, друзі. Я все ладнаю. Гуртовини, сніг, це ж моя стихія. Я піду по цій безпечній на вигляд доріжці. Зустрінемося з вами у замку, добре? О, цуценята! Тихенько, малюк, гаразд. Будь ласка, я знаю, що ти голодний, але мені потрібна принаймні одна традиція для моїх найкращих друзів. Герда, ви просто зараз біжимо до замку по допомогу! Та не радість, як сніжинка, не буде вже свята. Як я міг підвести вас в день святого Миколая? Я не зумів знайти зібрані традиції. Думаю, мені взагалі не варто повертатися. Олав! Олав! Вийди, де б ти не був? Що-небудь бачили? Може, хоч якийсь знак? Ні. Олав! Олав! Де ти? Його тут немає. Цікаво. Куди ж він подівся? Він, напевне, пішов шукати традиції для Анни і Ельзи. І як вдало? Він знайшов, але потім все загубилося. Пробачте, у вас таки немає традицій. Однак все-таки є. Подивись. Зачекайте! Це ж... Анна зробила це багато років тому, в дитинстві. І саме в той час ми зліпили тебе. Саме ти об'єднав нас і став тією ниточкою, що нас зв'язала. На кожен день Святого Миколая я майструвала для Ельзи подарунок. Всі ці довгі роки самотності ти був теплим нагадуванням про наше дитинство. І про те, як ми сильно любимо одна одну. Ти, любий Олаф, ти завжди першим зустрічав Святого Миколая. Ти – наша сімейна традиція. Я? Сюрприз! Yeah.
ось рік вже прилетів, знов заходжу в кожен дім. І до вас прийшов на свято, чемних діток тут багато. Знаю, що мене чекали, ні на мить не забували. Цілий рік трудились плідно, вчились лише навідмінно. Всі робили добрі справи, чемні були в тата й мама. Так, святий Миколаю, наші друзі допомогли нам з Анною зібрати найцікавіші казкові традиції, які є в їхніх родинах. І головне – віднайти свою. Тому що їхні серця мають віру, надію і любов. Пишаюсь я безмежно вами за ваше ставлення до традицій і пам'яті, що бережете ви свої родини і своїх друзів. Складними стежками вам довелося пройти. Але не хвилюйтеся, я вірю в вас і молитимусь за вас із неба. А тепер пора мені додому. Хтось іще чекає на допомогу. Може, хтось перебуває у печалі. Прощавайте, іду далі. На все добре вашій хаті. Хай вас Бог благословить і Божа мати. Дякуємо. Дякуємо тобі, святий Миколаю. Подякуємо, діти. Святий Миколаю, ми будемо чекати тебе наступного року. Правда, діти? Десь за горами, за лісами, десь на оцій землі. Фламінго, керівник Тетяна Бендюк, смайл.